З 9 по 11 травня в місті Баку, Азербайджан, проходив турнір серії «Гренд Слем» з дзюдо серед чоловіків та жінок. У складі збірної команди України в змаганнях взяла участь кременчужанка, вихованка спортивного клубу «Легіон» Єлизавета Каланіна. У заключний день турніру з серії «Великий шолом» Єлизавета здобула для України золото. У ваговій категорії плюс 78 кілограм кременчужанка перемогла в 4 сутичках. Каланіна взяла верх над німкенею Жасмин Куелп, білоруською Мариною Слуцькою, у півфіналі над словенкою Анна-Марі Веленсек і в фіналі над представницею Боснії і Герцеговини Ларисою Церіч. Нагадаємо, це вже друга вагома перемога Лізи в 2019 році. У січні вона була другою на гран-прі в Тель-Авіві. Тренує дзюдоїстку Василь Волошин. У змаганнях в Баку боролися більше 400 учасників з 56 країн. Варто відзначити, що загалом цей турнір став успішним для збірної України. Перший день бронзу для синьо-жовтих у вазі 66 кілограм завоював Богдан Ядов. Значні результати наших спортсменів дозволили Україні фінішувати в медальному заліку в десятці найсильніших команд світу. Також українці солідно поповнили свій світовий рейтинг. Єлизавета Каланіна за золото отримує 1000 балів, а Богдан Ядов за бронзу – 500.